У Києві проводжають в останню путь актрису Валерію Заклунну. Прощання відбувається у Національному театрі російської драми імені Лесі Українки. Йому народна артистка віддала півстоліття свого життя. Скласти останню шану Валерії Заклунній прийшли родичі, друзі, колеги та численні шанувальники. Померла актриса 3 дні тому, їй було 74 роки. Поховають її на Байковому цвинтарі поруч із чоловіком. Вона була совістю театру. І вона завжди йшла на зустріч людям і допомагала їм, допомагала безкорисно. Оце було, крім того, що вона талановито з величчю робила на сцені. Для мене лично це неожиданно. Жалко. Хороший, настоящий чоловік. Жизнь була не подарок. Да, верно. Но, тем не менее, она своим делом занималась и делала это хорошо.